Засоби гігієни та багатофункціональні ліжка. Прикарпаття отримало чергову гуманітарну допомогу із Норвегії. За сприяння Франківської церкви християн віри Євангельської спільно із військовою державною адміністрацією її передали до Снятинської психоневрологічної лікарні. Протягом багатьох років ми старалися туди щось передавати. Але в цей час війни, коли і переселенців багато, і там зруйнувалися приміщення, сюди перевезли людей. Тут додалося більше як 300 людей, і ми з Світланою Василівною порадилися, куди краще дати цю допомогу. І саме визначили, що вона буде для цього інтернату, тому що є велика потреба. Там є неходячі люди, яким треба велика допомога, і тому тут є памперси, 42 ящика гарних, є миючі засоби, які вони можуть користуватися, і багатофункціональні, дуже зручні ліжка, які опускаються, піднімаються, які дуже гарно допоможуть, особливо людям, які не ходячі. Потреба саме у таких ліжках, зазначає директор Снятинського психоневрологічного інтернату, є завжди. Тому що заклад великий, це найбільший заклад у області, приблизно в нашому закладі перебуває десь третина людей всіх інтернатних установ області. Сьогодні це є 340 людей. І 9 ліжок функціональних, вони дійсно працюють, вони дійсно добрі, вони будуть дуже потрібні для таких людей з інвалідністю, для людей з обмеженими можливостями. До слова, з початку війни Снятинський психоневрологічний інтернат перехистив понад 20 людей із Бородянки та Слов'янська.